оцей шлейф політики, який від Меркель йшов, він ще до сих пір присутній. Чи це просто адмірал так думає? Чи це є насправді прихована позиція уряду? Я не хочу залазити в голову Путіну, це невдячна справа. Це важко, справа. Це важко зробити нейрохірургічним шляхом. Дискусію з Росією хочуть звести суто до ситуації от українського кейсу. Що може бути? Це такі точкові прориви з боку Росії. Тобто вона зможе цілком пробувати, знову ж таки, тестувати, а що буде, якщо ми там захопимо село? От яка буде реакція? Так, Росія показує, ми контролюємо цей регіон. Ціль є не тільки ураження фізичне, ціль також це є дестабілізація ситуації. Сьогоднішній гість Дмитро Шеренговський, політолог-міжнародник. Говоримо про те, що відбувається у світі, як країни поводяться щодо України. Зразу дисклеймер. Війна в Україні триває з 2014 року. Росія – агресор. Зараз, можливо, тільки черговий акт агресії і розширення території, на якій буде війна. Привіт. Привіт. Дякую, що погодився. Ось ці всі події, які зараз відбуваються, це найбільший блеф міжнародної політики в 21 столітті? Ні, найбільший. Далеко не найбільший, але до певної міри успішний. Та? Тобто ми бачимо, що Путіну вдається зараз загрозою сили, так, загрозою використання сили, приковувати увагу. І це найбільше те, що він хоче. Угу. Чи можемо ми говорити, що в 21 столітті, в час гібридної війни, ми вже в епіцентрі гібридної війни, і все ось це, що відбувається, є етап гібридної війни. Всі ці заяви, зброя, поведінка. Безумовно, так. Тобто гібридна війна, вона і передбачає собою накладання кількох комплексів. Так? Тобто ми говоримо не тільки про те, що в політології називають конвенційною війною, так, теж не тільки про фактично стадію там військового зіткнення, так, але й інформаційної підтримки, так, які країни використовують одна проти одної. Тому ціль є не тільки ураження фізичне, ціль також це є дестабілізація ситуації, ціль це є також безпосередній вплив на наші з вами настрої, на те, як ми підтримуємо певну політику, як ми підтримуємо наші інституції, як ми вкидаємося в паніку. Це все є частинка однієї кампанії. Ми пишемо момент, коли в нас теоретично має засідати нормандська четвірка. Так. Сьогодні зранку появилася інформація про ці прямі переговори, так, з бойовиками. І знову ж дається міжнародні ЗМІ, частково німецькі. Як це може вплинути, звідки беруться ця вся інформація? Чому німці ще й так підіграють їхні медіа ситуації? Ну, вони реагують, так? Тобто треба розуміти те, що більшість Європи, те, що ми називаємо Європейським Союзом, навіть опитування це дуже добре демонструють, окрім Центрально-Східної Європи, в принципі, не налаштовані на великий конфлікт. Вони переживають за економіку, вони переживають за коронавірус, вони переживали за мігрантів, і це до сих пір ще є питання, вони переживають за низку інших проєктів. Тобто голови виборців зайняті іншими речами, крім України. І це до певної міри нормально. Тобто згадайте, як ми поводимося, коли конфлікт не в нас відбувається, скажімо, десь на африканському континенті чи на азійському континенті. А для цього є уряди країн, які б, в принципі, мали враховувати різну небезпеку. Але оскільки виборці так поводяться, і оскільки партії на це реагують, і оскільки бізнес так поводиться, особливо німецький бізнес, який ми дуже добре знаємо, занурений, скажімо так, в атмосферу російську. Особливо енергетична частина. Так, особливо енергетична частина, так, особливо деякі колишні президенти, і, скажімо так, і урядовці. Так, тобто ми дуже добре розуміємо, що це все має безпосередній тиск. І таким чином і німецький політикум, і інші політикуми, вони досить, я би сказав, не те, що обережні, так, але вони досить намагаються гратися в таку нейтральність, таку виважену позицію, тільки щоб не провокувати. Тобто те, що ситуація і так накаляється, скажімо так, те, що і так є дуже великі загрози великої війни, так, ну, ймовірність є завжди. Тобто, ймовірність завжди. Так, і в нас, я маю на увазі, війна вже триває, так, але загрози ніби більшої війни. Ймовірність завжди. Але, тим не менше, в них якась достатньо така дивна ситуація. Знову ж таки, на мій погляд, пов'язана з тим, що зараз коаліційний уряд ще не може до сих пір знайти якоїсь спільної мови, так, і ще оцей шлейф політики, який від Меркель ішов, він ще до сих пір присутній.
ніби факту в коаліційному уряду тільки зелені 100% підтримують Україну. Але є нюанс в тому, що, як повідомляють німецькі ЗМІ, по них ведуться справи за нібито виплати з ковідного фонду в розмірі 1500 євро собі, якщо, наприклад, в грудні 2020 року. Так. Чи це може бути теж етапом гібридної війни росіян, які тиснуть саме на зелених, для того, щоб вибити їхні позиції в Німеччині? Ну, зелені так, вони були найбільш дружніми щодо України, вони ще під час перегонця досить чітко заявляли. Так, хоча в них достатньо специфічні точки зору на тему і розширення ЄС, але от в контексті війни безпосередньо вони достатньо відкриті були тут. Ми знаємо безпосередньо те, що Росія, звичайно, що присутня в Європі. Так, вона підтримує ультралівих, ультраправих, фінансує достатньо добре. І що найважливіше, вона дійсно має вплив і на низку аналітичних центрів, і на різних, скажімо так, сінктенків, які також впливають на точку зору певного політику. Тобто все формує. Тобто ми можемо розуміти, що це все є частинкою однієї мережі. Я не скажу, що це суто російська вигадка. Так, подібно діє дуже багато країн. Ну, просто ми з багатьма країнами не воюємо, якось так сталося, що тільки з Росією. Чи можемо ще говорити в німецькому контексті, що ми сприймаємо тільки уряд і їхню поведінку, але що все-таки вони відображають позицію народу, який після Другої світової війни намагається так, ми не ліземо в військові конфлікти, якщо ми когось підтримуємо, нас знову в чомусь звинувачують. І вони нібито і не хочуть підтримувати 100% Україну, але своєю певною бездіяльністю все-таки підтримують Росію. Знову агресора. Ну, я не можу дуже добре протрактувати, бо я не бачив, на жаль, якихось. Я так намагаюся завжди опиратися на соціологію тут. Певна така нейтральність і миролюбність в німців є, звичайно, що. Тобто, частинка цієї ситуації – це є, знову ж таки, поведінка самих виборців. Ми це мусимо дуже добре враховувати, так? Якби, скажімо так, розпочиналися якісь незгоди активні чи якісь маніфести протидії уряду, уряд би мусив би зреагувати. Але ми не бачили цього. Тому частково це є частина правди. Частково історія пов'язана з бізнесом. Так, знову ж таки, бізнес має дуже крупне лобі і воно безумовно присутнє. Третя історія – це так, це є загальна тенденція максимально використовувати інші методи, так, і до певної міри йти, ну, якщо не на, скажімо так, на розмову, якщо навіть не на поступки, то на якусь певну розмову. Я не говорю про те, що в контексті України будуть йти на поступки, так, але в переговорному такому процесі завжди сторони мусять так якось наближатися один до одного. Тобто це цілком нормальне явище. Єдине, я з вами погоджуюсь, так, ну, воно не грає на нашу сторону, ми би дуже хотіли бачити достатньо чітку позицію. І навіть до сих пір за тим скандалом, який відбувся з адміралом, так, відоме це відео, яке поширилося в мережі, і швидка реакція німецької преси, знову ж таки, на те, що це ненормально. І МЗС, яке дуже швиденько наше, надіслало ноту. І найбільше питання, яке стояло, чи сьогодні це найбільше питання, чи це просто адмірал так думає, чи це є насправді прихована позиція уряду, ну, тобто ми до сих пір не можемо бути впевнені начебто наших союзниках. Я тут зразу на фоні хочу уточнити поведінка нашого посла в Німеччині. Та? Так. Його тут дуже багато перепощують, пишуть, так, кажуть, який крутий. Але якщо дивитись то з дипломатичної точки зору, мені здається, що його поведінка не завжди адекватна і вона навпаки провокує конфлікт і несприйняття України. Ну, він активний, так, надзвичайно активний. Він активний, він досить, тобто це один з достатньо таких поважних послів, скажімо так, в нашій дипломатичній когорті. Але він, так, він достатньо різкий, як для Німеччини, скажімо так. Частково це також має певну, може формувати певне несприйняття. Але тим не менше, ми все рівно бачимо, що в деяких дуже критичних моментах, так, ось його позиція там, чи його твіти, навіть особиста якась комунікація напівофіційна, вона все-таки дозволяє якісь червоні лінії намалювати. І ну, на нього реагують, принаймні, так. Але так, він як для Німеччини, він занадто. Він вибивається занадто. Просто. Так, абсолютно, і він є таким, ну, точно не заспокоюючим, так? Він є таким добрим тригером багатьох процесів. Ну, відео після нашого запису вийде десь через 20-21 годину, там, можливо, результат вже буде, але це чи вдасться Німеччині і Франції зараз переламати Україну, щоб пішли на перемовини з бойовиками напряму? Знаєте, тут питання також ще й України, тобто наскільки... Ну, 2 роки ніби все наскільки, було. Наскільки ми готові
Так, тобто країна, яка усвідомлює себе, яка розуміє, яка має дуже чітку стратегію, розуміє, до чого їй доходити, до чого їй іти. Ну, їй не так легко переконати насправді. Спроби будуть. Безумовно, спроби будуть, тому що тут ще є така велика, я би так сказав, макрополітична гра. Так? Тобто вона вже виникає в контексті ще з Сполученими Штатами. Ось, але суть її є в тому, що насправді ж Путін що хоче. Ну, я не хочу залазити в голову Путіна, це не вдячна справа. Складно, так, це важко зробити нейрохірургічним шляхом. Але питання є в тому, що для нього, судячи з поведінки з політики, є важливим повернення в оцей біполярний період 70-80-х років, коли дуже потужні країни, держави, так, наддержави, як ми його знаємо, сідали і вирішували справу всього світу. От це якраз в мене було наступне питання уточнити. Ми сприймаємо, що от ми головна ціль і все крутиться довкола нас. Чи все-таки треба українцям зрозуміти, що тут питання більш широке, щоб Росія більш ширше виходить на міжнародну арену, не тільки через Україну? Так, я трактую це як більш ширше питання. Тобто оце бажання повернутися в біполярний світ, в біполярну гру, воно означає те, що Україна є дуже лише одним з інструментів. Так, для Росії Україна є одним з інструментів. Тобто всі мрії Росії там на Україні не закінчуються. Але це дуже зручний інструмент. Чому? Тому що, з одного боку, наша позиція, так, на початку війни, оця вся наша історія, вона зробила якусь таку точку певну несприйняття Заходом, нетолерування, скажімо так, грубого порушення Росії. Тобто, згадаємо навіть останнє, чи одне з останніх інтерв'ю Блінкена, який був так в Києві з Кулебою, який давав, де він чітко сказав, ми не можемо толерувати того, що якась країна ставить питання свого особистого інтересу вище, чим скажімо, співпраця, так і міжнародний діалог. Тобто, це ненормально, тому що всі почнуть так само робити. І тому, а для Росії це є дуже зручний оцей шантаж, оця гра, яку вони використовують, і їхня політика конфронтації, яку вони досить довго вибудовують, так, вона є для них зручним інструментом от вернутися в цю гру і показати, що якихось там 3% світового ВВП цілком можуть вирішувати долю, навіть говорячи, там, ставлячи ультиматуми країнам НАТО, які є там більше 50% світового ВВП. І для них це нормально, так? І тут питання є найбільше в тому, чи ми разом з нашими партнерами хочемо, яку ми поведінку хочемо тут формувати. З тих заяв і з тої поведінки, наприклад, наших європейських партнерів, американських партнерів, так, ми бачимо те, що взагалі дискусію з Росією хочуть звести суто до ситуації от українського кейсу, української проблеми. То ще за Росія не хоче. Росія хоче набагато ширше підняти питання. І тому ми бачимо, що немає до сих пір, попри всі ці роки, так, якоїсь, от як іноді можуть там зрадонько запустити, домовитись. Немає домовитись, тому що дуже різні інтереси. І Росія не дозволяє їх звузити виключно на рівні України. Так, оці всі заяви, ультиматуми НАТО, перегляди кордонів. Знову ж таки, це нічого нового нема. Воно все є в, наприклад, військовій доктрині Росії. З 2010 року почитайте військову доктрину Росії, там чітко пише, будь-яке розширення чи посилення НАТО, чи глобальне лідерство НАТО, це є безпосередня загроза безпеці Росії. Тут навіть тоді можна говорити, що теперішні події – це події в Україні, в Білорусі, в Казахстані, в Грузії, в Сирії, в країнах цілком. Африки. Це все один кейс. Просто ми робимо акцент тільки тут на собі, бо ми його бачимо. Так, так, абсолютно. Але це все є одна зв'язна історія, яку знову ж таки хочуть наші партнери, принаймні західні, хочуть розщепити на окремі кавалки такі, на окремі діалоги. Що, в принципі, з точки зору менеджменту конфлікту є добрим. Та? Тобто ми дефрагментуємо. Єдине, що Росія ніяк не дається до того, щоб це зробити. Але тут є важливо інший аспект, коли ми звужуємо навіть кейс, оцю всю історію до ситуації з Україною, ну, ми тоді говоримо про певну паритетність сил. Та? Тобто ми мусимо говорити про те, що так, нам потрібна тоді військова, економічна і політична підтримка від наших партнерів для того, щоб ми хоч трішки потенціали наші вирівняли. Тоді кейс з Казахстаном додав Росії впевненості, тому що її реакція від України, як такої, не було. І Європа, так. І Америка промовчали, ввели війська, розстрілювали людей, якби все ок. Ну, він був показовий.
показовий дуже, так, особливо цей момент, який багато хто смакував, хоча я не знаю, як на смертях можна смакувати, але тим не менше, що Пашинян, так, який сам прийшов фактично від бунтів до влади в Вірменії, так, але в ОДКБ він посадова особа, сам же ж підписом вводив війська. Але це безумовний приклад того, що так, Росія показує, ми контролюємо цей регіон. Причому ж тут можна і якусь таку, не знаю, збочену уяву Путіна уявити. Він ж не просто там вів, так? Він ж хотів, щоб його попросили. От прийдіть до нас, так? Заспокойте нас, рятівник. Тому от в контексті навіть нашому ми мусимо дуже добре зараз пильнувати за такими людьми, які будуть кликати. Так? Оце найперше, що треба відстежувати, от ті рухи, які би кликали. Так? Без клича. Ну, в принципі, те, що було в 2014 році, так, Путін введе війська, тобто він хоче бути месією для цих. Так, цілком. Це не буде просто так. Тобто ми також в контексті навіть зараз ситуації з конфліктом, потенційним розширенням існуючого конфлікту, можна дуже добре розуміти, що це не буде отак просто. Тобто має бути історія «Путін прийде». Але тут зразу ж Вірменія залишилась фактично без президента. Я не думаю, що він відкличе свою заяву. Це теж наслідки ось цієї всієї теперішньої політики, як це може вплинути на Росію. Тому що все-таки такі маленькі кейси відволікають Росію. Їм, скоріш все треба буде стягувати трошки туди війська, не розуміючи, що буде. Ось, а завжди є Казахстан, а ще є Азербайджан, можливо, так, знову Карабах. Так. Це відволіче Росію? В них ресурсів багато. Тобто, ми, знову ж таки, Росія не всесильна, не треба її розуміти те, що це є безмежні ресурси. Вони, звичайно, ще й обмежені. Але от ці маленькі кейси є маленькими кейсами. Тобто, увага відволічається, але не настільки, щоб ми сказали, фух, все добре. В контексті України. Ми робимо акцент на тому, що Росія стягує війська тільки до кордону з Україною, так, навіть ті, що на території Білорусі, все одно ми говоримо, що тільки до території, що тільки по кейсу України. Але 27 лютого в Білорусі буде референдум щодо Конституції. Так. Чи не є це якраз навпаки Росії, що перестраховка по білоруському кейсу, вони бояться там протестних настроїв і що можуть теж скористатись тим для того, щоб взяти контроль над Білорусією все-таки? Ну тут взагалі питання, та? Тобто формально Білорусію керує Білорусь, так, але ми знаємо, як літають спокійно безпілотники російські, навіть літаки спокійно, так, там не узгоджуючи якусь певну позицію, і все нормально. І тут важливо враховувати наступний факт, що для Лукашенка найбільший інтерес, звичайно, що заархівувати свій режим. Та й, в принципі, для Путіна. Так, тобто режим – це є основне. Ось. І таким чином будь-що, що буде йти на користь втримання Лукашенка при владі буде однозначно підтримувано. Однозначно підтримувано. Тобто ми ж не говоримо, що це нормальні відносини в сенсі розмови там двох сусідніх країн. Ні, це абсолютно все ОДКБ, це є абсолютно якийсь, скажімо так, дуже-дуже-дуже збочена така форма співіснування, де ніби, в принципі, всі стають і фотографуються гарно, але насправді всі все дуже добре розуміють. Так? І, навіть колись хтось з, я не пам'ятаю, хто з західних урядовців, але жартував, так? От, якщо навіть поставити питання, там України входить в НАТО, ну, виникне зразу і до сих пір виникає цілий комплекс реформ, позицій всіх сторін чи ще щось. А для того, щоб Україна ввійшла в ОДКБ, нічого не треба. Ми по одному дзвінку завтра вже там будемо. Так? Тобто дуже добре розуміємо, як це працює. Тому я би не говорив, що це перестраховка, але це безумовно посилення, укріплення самого режиму, щоб Лукашенко досить нормально себе почував і, відповідно, союзна держава так могла далі розвиватися. У мене складається часткове враження, можливо, воно дуже суб'єктивним, що використання кейсу України для Путіна зараз це трошечки навіть вимушена річ. Чому? Тому що навесні він попробував працювати по Україні, він нічого не отримав, він розуміє, що тут є війська, тут є люди, які будуть давати відсіч. Вони попробували з мігрантами кейс у Білорусі і надіялися його розкрутити. Він не вийшов, вони повернулися до кейсу з Україною, бо тут якби все на слуху, не розуміють, що швидше відреагують американці і НАТО. Вони пробують, та? Тобто, знову ж таки, я не хочу надто демонізувати можливості Росії, так, і говорити, що вони безмежні. І не хочу також говорити, що в них є там дуже
тонке існування 12-15 стратегій, які діють в один той самий момент. Але певні прорахунки в них знову ж таки є. Але здебільшого, якщо аналізувати те, як Росія себе веде, вони й пробують. Так? Тобто вони пробують от ці слабкі точки, де вдається щось прогнути. От де воно прогинається, вони йдуть напором далі. Де вони отримують якусь відсіч, не тільки в військовому сенсі, в економічному, в політичному, вони покрутяться, Захарова щось там твітне, ось, і все. І після цього вони забираються назад. Тому вони безумовно пробують. І от ті ситуація там з біженцями, так, от яка буде реакція? Наскільки, тобто це ж грань. Так, це ж було на грані. Тобто питання до певної міри, коли іноді навіть здається, що от усі ці цінності, які на Заході так сповідуються і говорять, що це є найвищі цінності, як там свобода людини, безпека людини. А тут ми маємо ситуацію, коли мігранти прориваються, порушуючи питання знову ж таки кордони. От яка буде реакція? От будуть індивіда там підстрілювати, вбивати чи ні? От оцими гранями, так, і такою пробою тих граней дуже-дуже добре Росія, принаймні, маніпулює. Не завжди їм вдається, але маніпулює. Тому я цілком погоджуюся те, що в них виходить, вони будуть робити. Те, що в них не виходить, вони будуть вертатися до інших формул. З Україною вони знайшли цю формулу, що так на Україну Захід реагує. Так, ми здатні до певної міри нашою поведінкою, нашою активністю, так, принаймні, там, посадити за стіл і заставити там Лаврова з Блінкеном говорити, там, чи Байдена з Путіним. Угу. Роль Китаю. Дуже багато зараз говорили, що через Олімпіаду Сі Цзіньпінь подзвонив, перенеси напад. З одного боку, це виглядає дуже смішно, з другого боку, ти дивишся, хто про це написав і думаєш, ну, може таке бути. Чи реально, чи це взагалі можливо? Ну, я не хочу входити в якісь такі вирування великі, так, але ну, я не уявляю, скажімо так, я безпосередньо не уявляю цієї ситуації, щоб по дзвінку це все діло переносилося. Ось, але саме китайське питання є дуже-дуже важливе. Так? І Росія показує, що ну, вона ще не знайшла свого місця, скажімо так, між своїми глобальними амбіціями, Бути глобальним гравцем, так, і от так дуже легко говорити з тими самими Сполученими Штатами, чи зайти в якусь розмову ближчу з Китаєм. Тобто вона ще не дала собі на це відповідь. Кейс Казахстану. Чи не було тут якраз зачіплені інтереси Китаю? Тому що Назарбаєв останні роки він дуже відцентровувався від Росії, так, більше так, з Китаєм. Так. А тут якби Росія повертає в своє лоно, навпаки виходить конфлікт. Так, ну для Китаю, перепрошую, для Казахстану це ж такий самий вибір. Так? Тобто Казахстан не претендує на глобальний вибір. Росія – це захід для Казахстану, якщо Росія щось, це захід, а Китай – це Казахстану. Схід. Так, цілком. Тобто, знову ж таки, це є, була така дуже-дуже вузька вправа для самого Казахстану. Так, ну, там не було геополітичних якихось таких от амбіцій. Так? Тобто я схильний трактувати те, що там сталося, все-таки внутрішнім питанням, сугубо внутрішнім питанням, переділ, скажімо так, між Назарбаєм і Токаєм просто ділили, хто більше. Ну так, це була якась така перегонка систем влади, да, впливів. Але те, що тим скористалися в геополітичному сенсі, ну цілком скористалися. Так, скористалися, і дійсно Росія найбільше скористалася. Тобто вона дуже чітко показала, де її зони впливу. І це також треба розуміти. І я не говорю, що в контексті Казахстану була якась гонка між Росією і Китаєм, так? От, а скоріше за все, це було просто от, показати, що це є наші зони впливу. Ось, але в контексті більшому питання, в тому числі українському, так, от, і виходячи від нього, скажімо так, в європейські відносини чи американські відносини, ось оце питання. Росія ще до сих пір не дала собі відповідь, як вона має поводитись. Просто тут виходить, що якщо зачіплені якось частково інтереси Китаю, то в майбутніх голосуваннях, де Китай буде по Україні давати свій голос, він може таки відійти від нейтралітету і підтримати загальну позицію, ну, країн. Я сумніваюся, що це станеться. І сумніваюся, що Китай взагалі звертає увагу на Росію як... Для Китаю Росія – це дуже зручний інструмент. Так? Тобто, коли потрібно,
фактор Росії може зіграти. Тобто до сих пір вже кілька років говорять про, і це ще було з адміністрації Трампа, і те, що ми бачимо зараз в Байдена, так, то що Саліван найбільше боїться, його радник, щоб не було от Москва-Пекін у цієї вісі. Скільки років ми про це говоримо, до сих пір вісі Москва-Пекін не видно. Чому її не видно? Не тому, що люди не можуть між собою дозволити два авторитарні уряди, так? А тому, що, мабуть, що в Китаї трошки інші думки на цю тему. Вони більше хочуть маніпулювати і теж не давати чіткої відповіді. Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Туреччини дуже багато. У всіх заявах, в якихось діях, де Туреччина зараз ділась. Чому вона, ну, я не скажу, що повністю мовчить, але чому вона відмовчується і реагує не так різко, як це було раніше. Вона теж вичікує, тому що для неї важливіший кейс по Азербайджану, по Кавказу туди? Ну, найперше, треба розуміти, що там внутрішньо ж виникла фінансова велика криза, так, яку Ердоган десь штучно, не штучно сформував, ну, дійшли до цього, так? І... Ну, у нього час від часу буває. Так, у нього час від часу бувають такі речі, там, чи дружина його час від часу щось скаже і починаються бунти на цю тему. Але тим не менше, там внутрішня ситуація, там достатньо важка внутрішня ситуація, і, ну, це треба розуміти, це одна з найбільших економік світу, так, яка тим не менше, от, переживає таке падіння. І це відволікає, насправді, увагу раз. Але друге питання – Туреччина. Так, Туреччина мріє посилитися в регіоні, Туреччина мріє бути потужною, так, і в Кавказькому регіоні, і трішки піти на близькосхідний, скажімо, регіон. Тому до певної міри це такий нейтралітет, який зараз взятий ними. Я погоджуюся з точки зору такого вичікування ситуації. Але тим не менше, ми бачимо те, що так, що Туреччина досить, скажімо так, протурецьки так ставиться до України, але досить з великою підтримкою. Так? Тобто ми все-таки отримуємо і зброю, ми не отримуємо якогось такого різкої непідтримки в міжнародних форматах. Те, що вона спала її активність і заяви, ну, я схильний вважати таким внутрішнім питанням. Головне, що будівництво заводів Байрактару під Києвом не згорнули, та й все. Та? Воно не згортається. Так, воно все працює. Туреччина, Росія, Британія тепер, ну і по факту Україна теж змушена брати якесь лідерство в цьому регіоні, але регіон досить маленький. Логіка підказує, що рано чи пізно в якомусь місті все-таки має прорватися і початися бойові дії. Ну, це й одна з можливостей. Так, от ми говорили на початку про ймовірність великої війни. Я не є військовим, але з точки зору дослідження конфліктів, те, що я бачу, що скоріш за все, великої війни, тобто ймовірність завжди є, так, ну, але вірогідність є не надто висока. Але що може бути, це такі точкові прориви з боку Росії. Тобто вона зможе цілком пробувати знову ж таки тестувати, а що буде, якщо ми там захопимо село? От яка буде реакція? Та незважаючи на всі заяви, які існують про те, що будь-який там російський солдат, який з'явиться там, зразу так, це зразу буде приводом до санкцій. Але тим не менше, безпілотники знову ж таки їхні пролітають, десь солдати може проходять. Тобто, наскільки це буде питання, наскільки ми будемо на нього реагувати, це, я думаю, що це будуть пробувати, так? І це далеко не остання конфронтація і ескалація потенційна, яку ми будемо бачити. Думаю, в наступні роки цього буде тільки збільшуватись, так? Тобто, де ми прорвемося, так, це буде питання. Чи витримає фінансова система Росії таких от нервових качелей? Тому що Україні, умовно, хочуть дати 1,3 мільярда допомоги, щоб зараз не було росту гривні, але Росія, знать, перепинив Центробанк викуповувати валюту на ринку, тому що катастрофічно ціни ростуть. Ну, тобто ми мусимо розуміти, що запаси в них є. І з іншого боку, в них велика частина, так само, як і в нас, це сіра економіка. Так, і з іншого боку, в них велика частина контролю такого, це є кланова економіка. Так, тому до певної міри ми бачимо, що Росія як авторитарна країна достатньо ефективна в тому, щоб зрубувати голови тільки тим містам, якимось де щось піднімається. Ми майже не чуємо про нові масштабні бунти, так, які відбуваються, чи акти непокори. Як тільки вони десь відбуваються, це є ніби приводом, ми звертаємо на це увагу, але воно досить швидко.
ну, відносно швидко воно локалізується. Тому запаси в них є для існування режиму. Режиму, ось наскільки система вся соціально-політично витримає, це одне з питань. Я думаю, що тут велику роль будуть в наступних кількох роках відігравати міста, якісь крупні, так, і ми бачили, що попередньо все в великих містах утворювалося, і напевно, що нові покоління, так, тобто тут питання, власне, до молоді, наскільки молодь далі готова в цьому всьому режимі жити. Причому, чим далі, економіка не так сильно російська, ну, тобто вона витримує, так, але зрозуміло, що будь-які там інші тиски, санкційні тиски, потенційні санкційні тиски, так, вони, ну, підбивають ту платформу. Ці заяви Кадирова – це спроба показати Заходу, подивіться, які в мене психи неадеквати в країні, я ще нормальний, поговоріть краще зі мною? Ну, бо виглядає це так. Я навіть не знаю, як протрактувати заяви Кадирова, але це такий достатньо контрольований з центру елемент, так, але, ну, тут просто нереально сказати, чи Кадиров говорить те, що він думає, чи Кадиров говорить те, що Путін думає. Чи він взагалі думає. Чи він взагалі думає, так, але в будь-якому випадку Кадиров – це одна з існуючих проблем, так, в діалозі з Західом. Чому? Тому що одна з точок, яку часто в неформальних розмовах і аналітики піднімали, і сам неодноразово чув, уявімо, що Росія почне розпадатися, ми так всі ніби там від українців цього хочемо. Ну, так, хто дає гарантію, що той ж самий Кадиров з його неадекватами не пройдеться маршем і не захопить червону кнопочку? От коли я питав, які у вас є питання до цієї теми, ну, 7 з 10 питань були, а що після Путіна? Система залишиться? Буде хтось такий, як Кадиров? Чи умовно стане ліберал Медведєв, хоча ліберал Медведєв, ось, і все налагодиться? Сурков дуже добре на цю тему колись сказав, що сталіністами стали після Сталіна, і путіністами стануть після Путіна. І соціологія показує те, що в Росії до сих пір є велика частина, думають, що Путін занадто Путін, а є частина, яка думає, що Путін – це недостатній Путін. Цей режим, сама атмосфера цього режиму, яку створилися, так, ну, це ж колективний, умовно кажучи, Путін. Система, так, тобто це є цілісна система, яка в останні роки, якщо ще, скажімо так, навіть за попереднього президентства Путіна було якийсь такий, ну, десь паритет, десь боролися так званий економічний оцей фланг, який був за Медведєвим, так, і військовий фланг, військово-економічний, якщо його назвати. Ось, то зараз ми бачимо, що фактично все контролюють от ці військово-економічні клани. Тому я дуже сумніваюся, що після Путіна буде щось інше. Я цілком оцінюю, що будуть якісь путіністи. От питання, ким вони будуть себе вважати. Більшими за Путіна, так, путіністами, чи трішки меншими за Путіна путіністами? Вчора ввечері ми всі там плакались, були шоковані, заява президента Хорватії. Сьогодні зранку ми всі щасливі, заява прем'єр-міністра Хорватії. В грудні фактично це теж було. Це про ці всі заяви, це про міжнародну політику, чи все-таки про внутрішню боротьбу їхню політичну президента з прем'єром, а ми просто причина? Звичайно. Я пам'ятаю, коли прем'єр приїжджав сюди в Львів, виступав в католицькому університеті, говорив дуже, дуже правильні, дуже добрі речі, його студенти, там, політологи слухали з захватом, так, і це була така європейська, він говорив не про Львів і не про Хорватію, він говорив, ніби він стоїть в Брюсселі. Ось, і це було все дуже правильно і дуже добре. Так, і одразу наступного дня була заява від президента про те, що ти робиш, що ти говориш, які речі, де ти в Хорватії. Тобто треба розуміти те, що там є протистояння внутрішнє, більше того, і сам прем'єр має таку критику з боку багатьох хорватів про те, що він головою в Брюсселі. Десь те, що ми колись Туском бачили, поляки говорили, та, що Туск не поляк, він же європейець. Тому ні, це внутрішні речі. Угу. Чому Британія так сильно підтримує Україну? І оцей корабель. Чому ні? Це виникає питання. Я розумію, це Британія після виходу з Європейського Союзу намагається впливати на міжнародну політику. Так. Але, ну, хтось просто впливає, там, робить заяви, дає кошти. Британія піднімала по тривозі своїх військових, 600 спецпризначенців. Це не
не 10 інструкторів. Британія заходила в територіальні води України з кораблем, з погрозами, що будемо стріляти. Британія відправляє зброю, готова давати гроші. Вони вибрали нас як спосіб повернення в велику міжнародну політику? В тому числі. В тому числі, в Британії буде відбуватися там до 30-го року, якщо я не помиляюся, оновлення, в тому числі і їхніх військових потужностей, там ціла програма розвитку армії, так, і переоснащення армії, тому вони так тренуються з одного боку. З іншого боку, так, цілком Британія хоче бути більш активною в глобальній політиці. Вона, на їхню думку, скажімо так, на думку Англії безпосередньо, занадто довго перебували в скованими в ЄС. Тому це є так, це є така от форма повернення. Ну і з іншого боку, американці. Тобто зрозуміло, що просто так, без розмов, без узгоджень по лінії Лондону і Вашингтону, ну, нічого би не відбулося. Тому це комплекс кількох речей. Але по-любому там амбіції. Так. Чого ну, це початок кінця Європейського Союзу? Ну, цю фразу кожне десятиліття говорять, десь 60-х років. Тому що воно, Британія вийшла, Німеччина не справляється, до того ж Німеччина з Францією воюють, хто з них кращий лідер, та? Ну, вони воюють, не воюють. Та, Та, от, то Макрон хотів бути топ-лідером, та, вийти не вийшло. І виходить, що зараз утворюється, ну, вісь, яку нас малюють, та Британія, Польща, Україна, країни Балтії, і ми бачимо Центральну Європу, Західну Європу, яка відмовчується, ось, яка не бере участі, як такої, публічної в війні. І, ну, в принципі, виникне питання в цих всіх малих країнах, для чого нам Союз? Ну, тільки вже, економіка? Воно вже виникає, так? Але вони знаходять тут свою відповідь. Я не є таким скептиком щодо майбутнього ЄС. Кажу ж, їх кожне десятиліття трусить серйозніше чи менше, але ці дискусії виникають. Найбільш оптимістичними були 90-ті роки, розширення, і ми просто дуже добре, ми просто дуже добре це пам'ятаємо. Так? Тобто кінець совка, розвал, лібералізація, кінець історії Френсіса Фукуями, західна демократія перемагає, в країн дуже великі надії в Центральної Європи, Центрально-Східної Європи, так? Надії впровадження. Реформи впроваджуються. Ми просто це бачили на наші очі, і ми вважаємо, що це стандарт для нас, споживачів. Але це не стандарт ЄС. Тобто в ЄС це є постійні дискусії і бачення. І якщо говорити про майбутнє, от навіть кілька років тому ЄС викатував такий аналітичний документ сам, так, Європейська комісія, який писала майбутнє ЄС. Якщо почитати цей документ, там чітко описано 5 сценаріїв, як може все відбуватися. Тому вона допускає саме бюрократію, євробюрократія допускає різних речей. І в тому числі таку річ, як Європу регіонів. Так? Тобто, коли от різні регіональні об'єднання можуть разом наповнювати ЄС. Тобто, це для них дуже нормальна дискусія. Просто ми пам'ятаємо ті кращі часи, коли її не було. І уявляємо, що ЄС – це є оті кращі часи, коли того не було. Такого ЄС більше немає. Ми говоримо про міжнародну політику, але один раз мушу згадати Україну. У всіх наших політичних війнах завжди кажуть, 8 років війни, ми досі залежимо від Росії там, в енергетиці. 8 років війни. Чому за цей час Європа не придумала нічого, щоб бути менш залежною від Росії? І зараз, коли йде мова про санкції, вони кажуть, давайте усе, крім енергетичного сектору. Чому вони не змогли за 8 років? Хоча здавалося. Ну, а ми змогли, то. Ні, ну, насправді дуже багато змін відбувається і відбудуться. Так? Тобто, в першу чергу, я апелюю до зеленого курсу, який ЄС прийняв. І це є дуже масштабна річ. Це надзвичайно масштабна річ. Так? Вона буде довго прожовуватися, імплементовуватися, але тим не менше, ми вже знаємо, що будуть, наприклад, квоти при імпорті товарів в Європейський Союз, тих, які будуть вуглецево-нейтральні. І ми вже знаємо, наскільки це зачепить українську економіку, тому тут питання не перше не про них, а чому ми нічого не робимо, знаючи, що ми будемо втрачати. Ось, з іншого боку, є ж плани, є, знову ж таки, зеленим курсом там, до 50-го року стати вуглецево-нейтральним континентом. І мені здається, що навіть Німеччина були заяви ще при Меркелі, при її уряду, так, що от питання енергетики
в тому числі і газової, це є відносно тимчасове питання. Це є перспектива середньострокова, але це є точно не довгострокова перспектива. І таким чином ця бензоколонка, яка є Росія, вона має вплив і шанси на середньострокову перспективу, але після цих всіх трансформацій вона буде мати сумнівні шанси на довший період. Тому поки що це є зручне рішення для, в тому числі, і німецького бізнесу. Так? Тому що, наприклад, є дуже сильний попит з боку виборців, і зелені, які тепер в уряді, дуже сильно цей наратив піднімали, наприклад, там, проти атомних станцій. Дуже сильний був, існував цей наратив, і до сих пір він існує. І треба чимось заміщати. І простіше, чим підключитись до російської бензоколонки, ось вони рішення не знайшли. Я їх не виправдовую в будь-якому випадку. Рішення можна було знайти, і знайти багато. І ми маємо приклади того, навіть японці до ядерної програми вернулися. Попри те, що вони там фантастично розвивають, не знаю, там 31 століття з роботами, з водним і з іншими речами. Але поки що навіть водневі стратегії ЄС ми не бачимо якихось істотних надто зрушень. Тому для нас тут питання, наскільки ми з тим всім встигаємо. У нас зеленого курсу до сих пір немає. Обмеження на квоти будуть. А вуглецево-нейтральних товарів в нас насправді достатньо мало. Ми завжди вимагаємо від Америки більше, більше. Хоча кожного вечора ми тепер останні дні бачимо фотографії, як щось прилітає. Неважливо, що щось прилітає. Ось, в ящичках, та цукерки, які вивозились до того. Позиція Америки достатня? Це максимум, що вони зараз можуть? Чи все-таки їхні внутрішні теж не дозволяють зробити більше? Навпаки, я думаю, що внутрішні дозволяють зробити більше. І мені до певної міри, я тут трішки навіть покритикую, мабуть, що, тому що мені здається, що вони пропустили той час, де можна було дуже різко сказати «ні». І це був квітень місяць, це був травень місяць. Коли вони почали переговори. Так, а тоді почалися оці затримування, намагання. Знову ж таки, чому вони почалися? Тому що достатньо неоднорідна ситуація всередині в американському естеблішменті. Тобто ми бачимо ніби байденівську адміністрацію і, знову ж таки, Салівана, який має величезний вплив на Байдена і який дуже боїться цієї вісі Москва-Китай і взагалі посилення будь-яка Китаю. Тобто все для того, щоб тільки Китай не посилився. З іншого боку, ми бачимо там державний департамент Блінкена, який намагається трішки якось Він розуміє контекст, він більш прихильний в тому сенсі. Більш активний навіть десь. Ну і це його роль, скажімо так. Ну, це його функція, пряма бути більш активним. Але він більш прихильний, так? Тобто він більше розуміє цю ситуацію. Ну і ми бачимо Пентагон, наприклад, де вони не хочуть воювати, так? Солдати не хочуть ніколи воювати, але вони хочуть мати освоєння коштів, значить, більше тренувань, більше зброї, більше програм, більше це все добре. Це стандартна ніби така от ситуація. І це все ще до сих пір не може разом в якусь лінію вкластися. І до певної міри тоді в травні, в квітні, я думаю, що насправді Байден міг більше зробити. І зараз те, що твориться, це є якраз розхльобування того, що в певний момент часу дуже різко Путіна не обрубали, наприклад, так, як його обрубують зараз. Так? Тобто, що змінилося? Змінилося тільки те, що Путін знахабнів до того, що почав Байдену диктувати умови по НАТО і до нього звертатися про НАТО, не до всіх. От єдина велика зміна. Насправді ж. Путін зрозумів, що можна давити, і люди готові на послаблення. Ну так, але знову ж таки, це мені пригадується, що це один з небагатьох президентів останніх Сполучених Штатів, де от Росія змогла ось так от нахабно щось там ставити. Хоча здавалося, коли Байдена обирали, казали, все, нарешті, все буде добре. За Трампа, він чітко казав, що ми фінансуємо самі НАТО, ви нічого не робите, все на нас. Я був 4 роки тому на форумі в Польщі, де були представники НАТО, які казали, гібридна війна з Росією – це пости в соцмережах, це лайки, накручування і так далі. Вони не розуміли всього, що відбувається, і відверто окремі генерали заявляли, ми не знаємо, як діяти. Станом на 22-й рік НАТО трохи реформувалося, стало більш сучасне і готове до викликів. Чи вони досі просто баланс на рахунках в США і йдуть паровозиком, і, в принципі, те, що Путін робить, він так десь їх і сприймає?
Я думаю, зміни були, так? Тобто НАТО навіть самі відкривали центри протидії гібридним загрозам, так? Які відбували там в Естонії, ставилися. І потужні дослідницькі центри, насправді. І ситуація змінилася, так? Тобто вони набагато більше розуміють. Навіть в стратегії НАТО питання от протидії гібридним загрозам – це один з дуже, дуже важливих точок. Але з іншого боку, ми мусимо розуміти, що ну, немає такого єдиного НАТО. Та? Тобто це ж сукупність багатьох країн і різні урядові програми. Так? І між собою вони, чому до сих пір постає питання там, стандартифікації НАТО? Так? От ми говоримо, там, Україна виконує стандарти, не виконує. Ну, всі ж між собою країни, які входять в НАТО, виконують стандарти НАТО. І в багатьох є набагато гірші показники, ніби по виконанню тих стандартів, наприклад, чим в Україні. Ну, але це тільки статистика. Тобто показники показниками, тут реальна війна, тому треба ніби дивитися з точки зору обороноздатності. І навіть попри ті показники, от питання безпосередньо обороноздатності в багатьох країнах дуже велике питання викликає. І це безумовно розуміє, це досліджує. Росія теж це безумовно розуміє. Але ми маємо також розуміти, що це є певний процес. Мені здається, що сьогодні вже є набагато більше розуміння, є низка стратегічних програм, люди вивчають наш досвід постійно, активно, так, в нас є і обмін, і розвідувальною інформацією постійно, тобто ми всі вчимося на нашому гіркому досвіді. Українці забагато хочуть від США, Польщі, Британії, Німеччини? Важке питання. Тому воно в кінці. До певної міри так. Та, до певної міри ми, українці, вміємо ілюзорно створити собі гарну ілюзію, так, і думати, що воно так є. Ну, варто подивитися тільки на той же самий Європейський Союз, який ми там ілюзорно сприймаємо таким, який він був, а не таким він є сьогодні. І не розуміємо, до речі, дуже багатьох викликів, які є всередині в них, а це треба розуміти, так? Тобто, коли ми говоримо, треба розуміти і їхні потреби. А з іншого боку, в певних моментах, я думаю, що ми достатньо справедливо, так? От, наприклад, щодо тої ж самої американської підтримки, так? Ми, маючи партійну підтримку, двопартійну підтримку, там, чи американську, чи, наприклад, канадську, так, маючи досить добрі лінії підтримки, знову ж таки, в офіційних установах, ну, почекайте, ну, чому б нам цим не користуватися? Що ми можемо зробити самі? Враховуючи те, що в нас не той паритет сил, який має Росія. В такому випадку стратегія, ну, бігати і казати, ну, подивіться на нас, ми... Нас треба підтримувати, ми жертва конфлікту, це і правильна тут стратегія. Інше діло є те, що оці високі очікування, чи іноді завищені очікування, вони не мають перешкоджати тому, щоб ми все-таки робили свою домашню роботу. Тобто ніхто в нас не забере внутрішніх реформ, ніхто в нас не забере, ніхто за нас не зробить вдосконалення розвиток нашої армії, чи, наприклад, знову ж таки, якусь внутрішню програму протидії гібридним загрозам, так, чи навіть елементарну побудову на місцях, в селах, в містах, конкретної програми, що робити, якщо нас почнуть бомбувати, так. Де людям бігти, куди, де збиратися, інші речі. Це все є необхідні домашні уроки, які нам треба зробити. Ніхто не зробить. Так, я якраз нагадаю, що тероборона – це не тільки військові, там і органи місцевого самоврядування. Цілком. Якщо ваші органи самоврядування ні чорта не роблять, то ви отримаєте потім відповідний результат. Треба ще позитив якийсь побачити в цих всіх подіях. Чи можна говорити, що завдяки цим подіям Україна може перетворитись в регіонального лідера? Ми завжди об'єкт, але зараз. Економічно нас підтримують, завозять сюди зброю, більш-менш сучасно, особливо порівняно з тою, що в нас. Ми отримуємо потужнішу армію, і так 25-та в світі. Думаю, в рейтингу наступного року ми потрапимо в 20-ку. Та? Дипломатію ми ведемо специфічно, не по класичних канонах, досить часто як гопнік на районі, але воно працює. Та? Ми можемо впливати, швидко дергати за якісь канали для того, щоб міняти ситуацію. І якщо це правильно використати, то умовно там 2025-му ми отримаємо регіонального лідера України, на якого буде звертати країни Балтії увагу, поляки, румуни, і не будуть казати десь там східний сусід. Ну, я би не говорив про якісь роки конкретні, так, ну, умовно. І з іншого боку, в нас немає цілі, наскільки я знаю, на рівні оперативної задачі, так, бути регіональним лідером.
Ось я думаю, безумовно, цей величезний досвід, та навіть негативний досвід, цей величезний досвід, який треба правильно оцінювати і використовувати. І я можу точно сказати, що ми вчимося. Та? Тобто навіть динаміка, ось знову ж таки звернуся до соціології, тих цінностей, які українці проявляли там в напередодні конфлікту, так, де безумовно було там виживання, це було темою. І зараз виживання є тема, і економіка є тема, так, але тим не менше з'являються якісь інші речі. Так. І в багатьох аспектах, на мій погляд, дії влади все-таки дуже сильно зараз враховують настрої українського суспільства. І тому що і через те, що ми можемо все-таки впливати так, на якісь певні питання, ну там чи піднімаючи хай, чи в принципі швидко реагуючи, чи виставляючи свої внутрішні лінії там по соціології, ми самі робимо ось оцей фон безпеки. Тобто, підсумовуючи, я думаю, що так, безумовно. Тобто всі шанси для того, щоб дуже сильно покращитись із економікою, з безпекою, із рівнем якогось такого регіонального впливу, вони є. Це безумовно. Чи вони будуть використовуватися, як вони будуть використовуватися, це питання. А стосовно бути зразком там, чи для поляків, чи там для балтійців, так, чи для когось іншого, я думаю, що це питання не стоїть в тому. Так? Тобто нам важливо розвивати проєкти. Нас дуже велика діра в сенсі якихось, скажімо так, інвестиційних великих проєктів, нових. Тобто я не говорю там, якийсь ну, завод старий купити і роздерибанити, так, чи ще щось. Дійсно, хороших, нових проєктів, якісних проєктів. І це те, що хотілося б в першу чергу. Я думаю, що туди саме має бути поряд з безпекою направлені наші очі. Рекомендація. Кому вірити? Українським ЗМІ люди не вірять, але українські ЗМІ беруть багато інформації про можливий черговий напад Росії. Більд, Шпігель, Політіко, Блумберг. Але навіть дивлячись на деякі ті розмальовки, які там роблять Більд, ну, за таке солдатів відправляли додаткові наряди, за такі карточки вогню. Кому з іноземних ЗМІ варто вірити, ну вірити, довіряти, читати, де завжди перевіряють інформацію, дають її критично, а не просто заради кліків, як у нас. Західні медіа також цим, скажімо так, також цим користають. Важливе питання, довіряти ли перевіряти. Так? Тобто вся суть не в медіа. Очевидно, ми можемо складати там свої списки, якщо ми маємо ресурси, які з'являються тільки от сьогодні, і ніколи їх до того не було чути, зрозуміло, що щось не так. BBC, CNN не треба вірити. Так, але є речі, які є з достатньо довгою історією, але були такі дуже добрі правила такого критичного мислення, так, і які на раз, два, три мали провірити цю інформацію. Ось, я думаю, що цими правилами треба найчастіше користуватися, незалежно від будь-якого ЗМІ. Це правило достатньо прості. Тобто, чи ця інформація викликає якусь емоцію в нас, коли ми читаємо, чи спеціально для цього вона створена, щоб викликати емоції? Окей, це вже є сигнальчик. Чи тільки це медіа говорить, чи всі інші медіа про це говорять? Ось вам друга річ. Третя річ, безпосередньо на тому, на кого посилається. Чи є якісь офіційні джерела, чи принаймні, якщо не офіційні джерела, то тим, яким можна більше довіряти, чи це якийсь невідомий телеграм-канал. Ось і всі прості речі, які при кожній інформаційній якісь вкидці, не вкидці, чи статті треба собі ставити. І тоді буде все в порядку. Дякую за розмову. Дякую за запрошення.